Пам'ять героїв Крут вшанували сьогодні в Україні. 1918 року, нагадаю, 300 українських студентів полягли в бою із 4-тисячною армією більшовиків, захищаючи підступи до Києва. Урочиста хода до Аскольдової могили, де перепоховані герої, відбулася зранку. В центрі столиці в Івано-Франківську стріляли. Пам'ять полеглих вшанували відтворенням бою, але із пейнтбольною зброєю. У Запоріжжі попередньо обіцяна хода зі смолоскипами минула без них, заборонили пожежники. Ну а в Горлівці на Донеччині масові зібрання заборонив суд, щоб уникнути сутичок комуністів зі свободівцями. Із політиків першого ешелону пам'ять полеглих вшанував прем'єр Азаров, він приніс квіти. Юлія Тимошенко в інтернет-повідомленні назвала цей день святом величі людського духу та відданості Україні. Ну а президент Янукович на своєму сайті наголосив: герої Крут вірили, що захищають ідеали свободи і незалежності України.